В мене тут музичний супровід, бо я відійшла від радіо і сіла в окремій залі. Хочеться дещо сказати. Мені прийшла така думка, поки я збирала прання, поки збирала речі, які висушились, про те, що насправді все дуже просто в плані того, що дуже, грубо кажучи, на нас впливає тільки наш досвід. Тобто найголовніше – це досвід, те, що ми маємо, наші переконання. Але переконання неможливі без певного досвіду. Бо якщо ми чуємо якусь ідею, якусь думку, наблюдаємо за кимось, то не завжди в нас це викликає резонанс з нами. І саме тоді, коли ми проживаємо це на досвіді, наші рідні проживали це на досвіді, і особливо, коли це заклало якийсь відбиток на нас, тоді все рівно цей досвід, навіть якщо він був прожитий якимось з родини, він все рівно на нас тоді впливає. І досвід, якщо вірити в минулі в минулі втілення, то теж можна сказати, що цей досвід теж на нас впливає, але це вже окрема тема, тому зупинимось тільки на нашому досвіді тут на базовому рівні, в нашому втіленні, в нашому житті, тут і зараз. І на тому, що проживали наші рідні. Тобто будь-яке переконання і емоції, коли вони відкладають відбиток в мене особисто, бо це мій досвід, або коли це був якийсь вагомий досвід у моїх рідних, навіть якщо не я його проживала, але він має якийсь відбиток на них, і вони цей відбиток передають на мене, типу Голодомор, наприклад. І тоді, дійсно, можна сказати, що найголовніше – це той досвід, який ми проживаємо. Але теж дуже цікаво, я людина, яка з діями не дуже сильно зв'язана. Я вчуся цьому. Якщо дивитися, розглядати мою натальну карту, в натальній карті є північний вузол і південний вузол. Північний вузол, якщо я зараз не плутаю, це якраз те, що я прийшла розвивати в цьому в житті. А в південному вузлі показують мій досвід, який я не була в минулих життях, якщо вірити в це. І розглядати це, хай буде як ідея, як гіпотеза. Тому південний вузол в рибах, здається, в 10-му домі, в мене риби в 10-му домі, це про те, що я проживала риб'ячий досвід. Тобто інтуїція, езотерика, магія, дуже коротко, дуже узагальнено, але про щось таке. І, скоріш за все, я була відлетівша. А так як в 10-му домі, це вплив на те, що це було моєю кар'єрою, грубо кажучи. Або я проявлялася в соціумі через це. Можливо, не прямо як кар'єра, але була відома через це. І в цьому житті в мене сонце в рибах в 10-му домі. Тобто це моя суть, мій характер, те, як я проявляюся. Але в північному вузлі, якщо я правильно так говорила, в південному риби, а в північному це зараз, в цьому житті, північний вузол в Дівах. В Діві, чомусь в Дівах, в Діві, в 4-му домі. Найголовніше, вже не буду тут детально розказувати, але найголовніше, що Діва – це земний знак, і це про дії, про стабільність, про те, щоб діяти, робити, реалізовувати. Структура, порядок. Цього мені дуже не вистачає. Тому мені важливо діяти. І поки я тут збирала речі на роботі, поки я прибирала, поки я розвішане, сухе вже все, що тут висіло, зібрала, до мене прийшло ось це, що дійсно, якщо просто дуже сильно грубо сказати, але по-простому і загальнити, єдине, що важливо, це наш досвід. Наш досвід. Або той досвід, який на нас вплинув, знову ж таки, на прикладі того, як батьки свій досвід передають на нас, чи наші ще давніші предки. Але досвід – це коли ти живеш і коли ти дієш.
Для того, щоб мати цей досвід, треба діяти. Це не про те, що не дійте, бо буде якийсь травматичний досвід, а це про те, що я навіть не можу цю думку скласти, але мається на увазі, що дуже важливо проживати, а проживати в цій реальності ми можемо тільки через те, що ми робимо щось, діяти. Бо жити – це дієслово. Яка я мудра сьогодні. Варто тільки самій якось діяти більше. Хоча я якраз публікувала свій перший влог, почала робити Reels, Shorts, тому якісь дії вже краще проявлені. Будемо вчитися. Дякую за увагу.